У Тернополі безкоштовно обстежували на туберкульоз. Усі бажаючі мали змогу пройти флюорографічне обстеження грудної клітки, а також отримати консультацію лікарів. 24 березня – Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Як і минулого року, в центрі Тернополя відбулась профілактична акція, метою якої є виявлення туберкульозу на ранніх стадіях. Незважаючи на несприятливі погодні умови, бажаючих безкоштовно обстежитись було чимало. Тернополяни задоволені акцією, адже обстеження проводилось швидше, ніж в поліклініках. Люди хочуть, аби подібні заходи проводились хоч кілька разів на рік. До лікаря треба йдеться на прийом, він тоді посилає робити рентген, чи є потреба, чи нема. Тоді йдете записуєтеся на яке там число, на яку годину. Тоді на другий день йдете робити рентген, а на третій день берете результат. Ви витки на рік хоч 2-3 рази того проходили, не тільки день туберкульозу. Так набагато зручніше, так? Певно, що зручніше. А ви минулого року проходили? Проходила. А ви вже пройшли флюорографію? Ні. Ви чекаєте? Я чекаю, вже година часу пройшла. Вже друга година йде. Ну, а чому ви вирішили от сьогодні тут, а проходити, а не в поліклініці? В поліклініці треба йти до участкового раз, брати направлення два, талончики три, і там черга, і ще переходить на другий день, третій за результатом. А тут приходить відразу все, має на віду, як кажуть. І от як ви думаєте, це має бути як така одноразова акція один раз в рік, чи щоб частіше проводили? Ну, бажано, навіть два рази в рік. Хоча б два рази в рік, трошки би одні люди прийшли, трошки другі. Як ви часто проходите флюорографію? Кожен рік. І ви проходите в поліклініці? В поліклініці. А чому сьогодні вирішили в центр? Бо там все платно зараз.